Нормандська трійка. Президент Зеленський у Парижі обговорив із Макроном і Меркель ескалацію на кордонах України. Які результати? Вакцина, якої чекали найбільше, в Україну прибули перші дози препарату від Pfizer. Кому вони дістануться і коли наступні поставки? Міністра на килим Максиму Степанову дісталося від депутатів за провальну вакцинацію. Що відповів і від кого йому передали дві квітки? Чорна діра бюджету. У пенсійному фонді утворився дефіцит на кілька мільярдів. Де братимуть гроші і чи будуть затримки із виплатою пенсій? Інфекційна тривога. Через африканську чуму на Буковині блокпости. Свиней знищують десятками тисяч. Скільки триватиме дезінфекція? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Особиста зустріч віч-навіч із Еммануелем Макроном і розмова у форматі відеозв'язку із Ангелою Меркель. Сьогодні Володимир Зеленський у Парижі говорить про ескалацію ситуації на Донбасі та стягування російських військ до українських кордонів. Зеленський хотів, аби до обговорення долучився і Путін, але розмови на чотирьох так і не вийшло. Після перемовин у Єлисейському палаці український президент вийшов до журналістів, серед яких була наша кореспондентка Олена Абрамович. Зараз вона з нами на прямому зв'язку, готова розповісти всі деталі паризького візиту нашого президента. Олена, я тебе вітаю, чекаю від тебе подробиці. Наталю, судячи із коментарів із Єлисейського палацу, які прозвучали не під запис, після зустрічі, Володимир Зеленський приїхав до Парижа не суто за політичною підтримкою, а все-таки мав конкретні пропозиції та прохання. Уточнити, про що саме просив український президент, джерела з оточення Еммануеля Макрона відмовились, проте сам Володимир Зеленський на прес-конференції після зустрічі розповів про те, як запропонував Макрону підписати документ, що міг би допомогти з майбутнім членством України. Ми зробили декларацію, яку ми укладаємо між країнами-партнерами, між учасниками країнами, членами Європейського Союзу, де та чи інша країна підписує з нами декларацію, коли вона підтримує Україну на прагнення бути членом Європейського Союзу. Я запропонував Франції також підтримати Україну. Я думаю, що президент Макрон ознайомиться з цією декларацією і надасть свою відповідь. Членство в НАТО, то Володимир Зеленський запевнив, що відчуває підтримку Франції в цьому питанні. І від цієї країни таки багато залежить, підкреслив він. Але конкретніше про це треба говорити на саміті НАТО уже в червні. Загалом же безпека стала головною темою сьогоднішньої зустрічі. І, до речі, цей візит українського президента був запланований уже давно. І перша частина пройшла неформально, за ланчем разом з першими леді. А вже далі розмова перейшла до нагальної теми ситуації на Україні. Українських кордонах. Вже у нормандському форматі, хоч і не в повному складі, тобто Зеленський, Макрон радили через відеозв'язок із Ангелою Меркель без російського президента. Що важливо, що ми наближаємось до наступного засідання Н4. Вважаю, що воно можливо. 19 числа цього місяця буде засідання радників Нормандської четвірки. Будуть обговорюватися низка питань. Перш за все будуть обговорюватися кластери. Це кластери, це покрокове виконання мінських домовленостей. 19 числа радники будуть узгоджувати ці позиції. Хочеться вірити, що це відбудеться. Хочеться вірити, що буде результат. Також могла би зустріч американського президента Джо Байдена з Володимиром Путіним, зазначив український президент. Проте в Парижі не бачать розширення нормандського формату. Нормандія – це четвірка, тут підкреслили. І не варто очікувати також нових антиросійських санкцій на кшталт американських чи обіцянок про практичну допомогу Україні зброєю, бо Франція разом з ЄС давно запровадила обмеження проти Росії. Та й, за словами французів, Володимир Зеленський приїхав сюди не за допомогою, а в першу чергу порадитися. Колеги. Дякую тобі, Олена. Це була наша кореспондентка Олена Абрамович із Парижа, де сьогодні відбулися переговори Зеленського, Макрона та Меркель.
час для деескалації. Президент США виступив з промовою, присвяченою Росії, одразу після введення нових санкцій проти Кремля, пригрозив новими обмеженнями та водночас закликав сісти за стіл переговорів. Що саме сказав глава Білого Дому про Україну і що ця заява означає саме для Києва, про це розкажуть мої колеги. Заборона американським банкам купувати російські облігації, покарання для ЗМІ і технологічних компаній. І навіть висилка зі штатів 10 російських дипломатів і розвідників. Нові санкції США проти Росії сколихнули міжнародну спільноту. Але згодом американський президент заявляє, прагне зменшити напругу у відносинах з Москвою. Нині час для деескалації. Щоб рухатися вперед, потрібні дипломатія та розумний діалог. Сполучені Штати готові продовжувати діяти конструктивно в цьому напрямку. Ми працюватимемо з Росією там, де є наші інтереси, та реагуватимемо там, де Росія намагатиметься їх порушувати. Заклик до деескалації стосувався насамперед загострення на сході України. Джо Байден ще раз повторив те, про що кілька днів тому говорив з Володимиром Путіним телефоном. Я висловив стурбованість щодо нарощення російських військ на українському кордоні і в окупованому Криму. Я підтвердив, що США підтримують суверенітет і територіальну цілісність України і рішуче закликав президента Росії утриматися від будь-яких військових дій. Промова Байдена стала поясненням до нових санкцій, хоча раніше американські лідери аргументацією не переймалися. За словами президента, обмеження запровадили насамперед через кібератаки і втручання Росії у вибори. Запевняє, могли б вдарити й болючіше, та поки тиснуть на Москву стримано. Американські аналітики обмеження назвали взагалі недостатніми. Приміром, енергетичних компаній «Північного потоку-2» вони не торкнулися. В іншому ж Байден дав знати, налаштований на діалог. Безпосередньо у форматі саміту зустрітися американський і російський лідери можуть уже влітку. Це ініціатива Вашингтона. Чи пристане на неї Москва, надто після санкцій, у Кремлі ще не вирішили. Поки погрожують обмеженнями у відповідь. Принцип взаємності в таких вопросах ніхто не відміняв. В принципі, є основополагаючим. Но ще раз скажу вам, що все буде залежати від рішення, яке прийме глава держави. Якщо саміт усе ж відбудеться, українське питання стане на ньому одним із ключових. Адже до згоди тут далеко. Політологи не виключають, Росія брязкає зброєю на українському кордоні навмисне, аби залякати Сполучені Штати. А Донбас залишається відкритим фронтом для геополітичного протистояння суперників. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». І на Донбасі знову чути звуки важкої зброї. Противник сьогодні бив по українських позиціях з мінометів 120-го калібру, а також із гранатометів та кулеметів. Загалом за сьогодні вже 6 обстрілів. Більше про ситуацію розкаже наш Руслан Сміщук. Мар'їнка. Фронт тут фактично проходить по межі міста. Такий собі лабіринти з розбитих, знелюднілих будинків, окопів та бліндажів. Іноді лунають постріли та вибухи від ворожих підствольних і реактивних гранат. Вони просто стріляють по нашій позиції, що так просвистів, стараються завести нас на бой. По нам працюють снайпера, бувають, кидають по нам воги, РПГ. Таким тяжовим вони поки по нас не стріляють. І хоч важкі калібри, як мінометні міни та гарматні снаряди, сюди майже не прилітають, кажуть бійці, проте кількість ворожих обстрілів за останній час збільшилася. В основному вогами роботи. Ну, буває, що РПГ ізрідка, ну, муха частіше. Автоматно це таке. Да, є напруження. Я не скажу, що воно прямо таке, як було 15-й, там 14-й. Ну, значно погіршилося. Але найбільша небезпека – це ворожі снайпери. Ці позиції під їхнім постійним прицілом. Ідеш тільки, ну це не я особисто розказував, тільки дзень пролетіло, понімаєш? Ну це ж не просто так. Тобто снайпера чергують постійно. Але навіть за таких умов тут і досі живуть поодинокі мирні жителі. Населення живе, може, 3-4 на вулиці, там приїжджають, допустимо, там на городі. А це вже прифронтова Кам'янка, селище між Донецьком та Авдіївкою. І воно сильно постраждало від ворожих обстрілів. А це рятувальники з Миколаївщини. Зараз вони лагодять дахи літнім людям, які не можуть цього зробити самостійно, тож вимушені жити в напівзруйнованих хатах. На сьогоднішній день ми командою своєю зробили 5 дахів, займаємося покрівлею, заміна
Шифера. Ми намагаємося до кожної людини підійти найкращим образом. Хороші, отакі хлопці. Забор мені зробили, попросила, от покрасили, попросила. Хоч не їхня робота, а все одно зробили. Такий рятувальний десант вже не перший. Цього разу у прифронтову смугу приїхало 150 надзвичайників із різних областей України. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій Мясидов та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Pfizer нарешті в Україні. Із затримкою 2 місяці до нас приїхали 117 тисяч доз німецько-американської вакцини. Вона одна із найефективніших, утім і одна із найбільш примхливих, потребує наднизьких температур. Кого щепитимуть цим препаратом? Про це у сюжеті. Літак з довгоочікуваною вакциною Pfizer прибуває до аеропорту Київ. Процес фільмують десятки телекамер. На цей вантаж Україна чекала 2 місяці. Перші поставки вакцини Pfizer мали надійти ще в лютому. Утім, через проблеми у виробника затрималися. І ось нарешті 117 тисяч доз сироватки вже в Україні. Першу партію німецько-американської вакцини від МОЗ зустрічає лише головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Решта делегації – представники ВООЗ, ЮНІСЕФ, США і ЄС. Саме вони посприяли, аби Україна отримала цю партію препарату безкоштовно за програмою COVAX. Процес перевантажу. Вантаження препарату з літака дуже швидкий, бо вакцина потребує спеціальних умов. Зберігати і перевозити препарат потрібно при мінус 60-80 градусах. Тож з аеропорту вакцина одразу поїхала на центральний склад, де є потужні холодильники. Звідти вже в контейнерах із сухим льодом Pfizer доправлять в регіони на обласні склади. В таких умовах флакони не зіпсуються протягом місяця. Контейнери порціями розморожуватимуть і передаватимуть мобільним бригадам. Завтра, 17 числа, 29 500 доз роз'їдуться до всіх обласних складів, до всіх обласних центрів нашої країни. І вже 18 квітня розпочнуться перші щеплення. Ефективність Pfizer'а до 95%. Отриманої партії має вистачити 50 тисячам людей. Кожному по 2 уколи з інтервалом у 28 днів. Ніяких залишків вакцини в Pfizer не буде. Чітко і зрозуміло розплановано сьогодні, хто вакцинується. Вакцинуються люди по будинках для людей похилого віку. Після цього вакцинуються Державна служба з надзвичайних ситуацій і Державна прикордонна служба як пріоритетні для держави інфраструктури. За місяць в Україну має приїхати ще й друга партія Pfizer'а від COVAX-у. Утім, точних дат ніхто не називає. За вакцини точиться боротьба. Окремі країни, такі як США і Велика Британія, закупили величезні обсяги препаратів. Через це COVAX-у набагато складніше забезпечити вакцинами всі 170 країн-учасниць Альянсу. А у червні за контрактом ми маємо отримати ще близько 1 мільйона доз препарату Pfizer. Їх закупили за бюджетні гроші і поставки йтимуть напряму від виробника. Міжнародні представники натомість наголошують, логістика не проблема. Вакцини будуть і їх доставлять. Проблема – переконати людей у важливості вакцинації. Організація процесу вакцинації – це величезна і нелегка робота. Утім, ще складніше переконати людей, що щепитися потрібно. Ніхто не може почуватися в безпеці, поки всіх не вакцинували. Нині в Україні тривають щеплення індійським ковішилдом і китайським коронаваком. Ін'єкцію отримали вже трохи більше 400 тисяч людей. До кінця року МОЗ планує вакцинувати 30 мільйонів українців. Анна Фі, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Статистика без позитивних змін. Минулої доби в Україні виявили понад 17 тисяч нових випадків коронавірусу. Більш як 4 тисячам хворих знадобилася госпіталізація. Одужали 12 тисяч людей. Серед лідерів за кількістю інфікувань – Київ, Харківська, Львівська, Дніпропетровська, Одеська області. Завчора перше щеплення китайською вакциною отримали понад 13 тисяч українців. Загалом в Україні вакциновано майже 433 тисячі людей. І про низькі темпи вакцинації, про боротьбу з коронавірусом сьогодні говорили у Верховній Раді. Звіт Максима Степанова викликав у депутатів бурю емоцій, а дехто навіть подарував йому 2 квітки. Лариса Зубенко розкаже всі подробиці. П'ятниця і, звично, на парламентському килимі міністр Степанов традиційно звітує про коронавірус. Критикою депутати його буквально засипають, незадоволені кволою вакцинацією та нестачею кисневих ліжок. У глави МОЗу на це свої аргументи. Запевняє, виною усьому недофінансування.
коли я наголошував, говорив, що коштів не вистачить, мене слухали, очевидно, неуважно. На виконання наших зобов'язань перед українським народом ми запитували 296,6 мільярдів гривень. Отримали в підсумку 159,2 мільярда. Всього на закупку вакцин потрібно було закласти до бюджету 15 мільярдів гривень. Міністерство отримало 3,9 мільярдів. Втім, такі аргументи нардепів не влаштовують. Градус дискусії зашкалює. І щоб довести міністру неспроможність медичної системи, нардепи від голосу поклали на трибуну квіти з могили чоловіка, який хотів щепитися від коронавірусу, але йому не вистачило вакцини. І днями той помер. Сьогодні його родичі ховають цю людину, тому що ви не здатні забезпечити Україну життєво важливими вакцинами. Так от, пан Степанов, це вам поховальні квіти. Та й статистичні дані не на боці міністра. Україна на останньому місці серед європейських країн за кількістю вакцинованих. Раз на два тижні приходить Степанов, розповідає, що в його країні гріз все чудово, там є вакцинація, в нас вже якісь там енні етапи відбуваються, там купа вакцин, там можна обирати вакцини. Ну це якась, ви знаєте, просто маячня. Зараз Європейський Союз прийняв рішення про паспорт вакцинації. Так от у нас до Європи зможуть виїхати до Європейського Союзу лише 5 українців. Що ж до фінансів, виділити додаткові кошти на медицину не проблема, запевняють депутати. Проблем з фінансуванням на закупівлю вакцини не буде і не може бути, тому що це пріоритетне завдання уряду, і парламент тут абсолютно готовий забезпечувати усі потреби. Свій рецепт прискорення боротьби із коронакризою пропонують в опозиції. Наступного тижня хочуть зібрати позачергове засідання і затвердити на ньому план дій та додатково спрямувати кошти Мінохорони здоров'я. Ми зібрали все ж таки 153 підписи народних депутатів для проведення позачергового засідання Верховної Ради, на якому будуть внесені законопроекти стосовно зміни до бюджету, щоб збільшити фінансування медицини, і розгляд постанови по боротьбі з ковідом, що буде вже обов'язковим, я сподіваюся, що вона буде проголосована, обов'язковим документом для уряду. Треба, щоб відповідав уряд за невиконання постанови, яка була прийнята в жовтні минулого року. Та й підсумовуючи пленарний тиждень, навіть нардепи не задоволені власною роботою. Адже діяльність парламенту фактично заблокована 3 тисячами правок до земельного законопроєкту. І це, за прогнозами апарату Ради, може затягнутися до травня. Коли є велика проблема з пандемією, коли є величезна проблема з вакцинацією, коли у нас карантин затягується майже на 2 тижні щонайменше, а бізнес досі зачинений і досі без державної підтримки. Чому за 4 дні, фактично 30 годин, роботи парламентарів в залі Верховної Ради України не розглянути жоден із законопроєктів, який хоча б вирішить частково цю проблему? Жодного рішення парламентарії так і не встигли сьогодні ухвалити. Встановили собі дедлайн – працювати до опівдня і не хвилиною більше. Лариса Зубенко, Анна Каменєва, Павло Лисенко, Вадим Ривун. Подробиці. Телеканал «Інтер». 0,5%, що вплинуть на все. Національний банк підвищує облікову ставку до 7,5%. Так регулятор відреагував на інфляцію, яка зростає шаленими темпами. Та чи вдасться стримати ціни і пригальмувати цей процес, розкаже Геннадій Вівденко. Це іспанський фастфуд у середмісті Києва. Тут кипить робота. Бургери, буріто, топаси. Кухарі буквально не встигають готувати. Замовлення усі на винос. І такому завантаженню власник закладу Владислав Петров безсумнівно радий. В локдаун хоч якось, але тримається. І робити це йому дедалі важче. Напередодні скаржиться Нацбанк, підвищив облікову ставку до 7,5%. А це проблеми. У чоловіка кредит в банку. Это, конечно, плохой сигнал. Почему? Потому что в конечном итоге приведет к удорожанию кредитных ресурсов. И ни о каком развитии бизнеса не может идти, а только наоборот, и не в то, и так непростое время идет к пагубным последствиям для бизнеса. Прогнозы, к сожалению, не оптимистичны. Національному банку аргументують, діяти жорстко вимушені. Мають приборкати інфляцію, яка вже перетнула усі червоні лінії. Такий крок сприятиме поступовому сповільненню інфляції у другому півріччі поточного року, а також її поверненню до нашої цілі в 5% вже в першій половині наступного року.
Така регуляторна політика, за словами економістів, дійсно матиме лікувальний ефект. Але він буде однобічним, бо з іншого боку кредитування в країні стане на паузу. І облікова ставка у 7,5% не остання межа, попереджають експерти. Національний банк буде двигатися до так називаємого паритету між інфляцією і учетною ставкою. Тобто ще десь на 0,5% або навіть на 1% учетна ставка, можливо, буде повищена. Но я 10% не вірю, я думаю, що учетна ставка буде максимум 8-8,5%. Причина зростання ставки НБУ – стрибок цін на електроенергію та природний газ. За даними Держстату, енергоносії за останній рік зросли на 136% та на 89% відповідно. Злетіли ціни і на продукти. Окремі позиції на 25-50%. І це світова тенденція. Однак вона піде на спад. Наскільки значительне буде це зниження, сказати складно. Ближе к літу, ближе к уборці урожаю, там буде більш значительне корекція цін в сторону зниження. Щодо цін на паливо, очікування менш оптимістичні. Здорожчання триватиме. І головний чинник зростання цін на нафту у світі. За 4 місяці чорне золото підскочило на 80%. Разом із тим, Росія з квітня припинила постачання нафтопродуктів до України. А це дефіцит на ринку. Роста цен збіжати не вийде. Вже ми бачимо останні 2 дні. На цій неділі ціни оптові росли. За неділю оптові ціни прибавили порядка 2 гривень. За літр на колонках сьогодні ми бачимо в окремих сетях на 20-90 копійок рост. Тому я думаю, що це початок такого достатньо напряженого періоду, який поки що окончання якого просматривається разве що в грудні. На пам'яті українців гіперінфляція 1993 року. Тоді ціни в середньому стрибнули майже на 11%. Однак в Нацбанку дають зрозуміти, такого більше не повториться. Політика підвищення облікової ставки матиме результат. Цьогоріч інфляція, за прогнозом, становитиме максимум 8%, а наступного року вже 5%. Геннадій Вівденко, В'ячеслав Фролов, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Тривожні звістки для українських пенсіонерів. Дефіцит пенсійного фонду невпинно зростає і вже перевищив 7 мільярдів гривень. Хоча зараз загрози невиплат ще немає, ситуація критична. В чому причини? Як на ситуацію вплинув локдаун? Який може бути вихід? Розкаже Олена Логінова. Виплати пенсій під загрозою. Дефіцит пенсійного фонду сягнув 7,5 мільярдів гривень. І це лише за перший квартал цього року. Такого катастрофічного браку коштів в пенсійному фонді експерти не пам'ятають. Кажуть чиновники, ситуацію намагаються тримати під контролем. Діру щомісяця латають позиками Держказначейства. Але беруть велику суму, повертають меншу. І так ростуть борги. Ці позички, вони мають бути тимчасовими. Іншими словами, покриватися протягом одного місяця за 2020 рік. Накопичення боргів пенсійного фонду перед державним казначейством склало 63 мільярди гривень, які до сих пір пенсійний фонд не покрив. Якщо така ситуація буде продовжуватися, то стане момент, коли державне казначейство просто буде не в змозі надавати позики пенсійному фонду. І тоді на українців чекатиме пенсійний колапс. Виплати затримуватимуть, а може й зовсім зупинять. Пані Елеонорі, 82. Жінка отримає щомісяця від держави 3200 гривень. Цих грошей, жаліється, їй ледь вистачає. А перспектива взагалі залишитися без них лякає. Якщо не дадуть пенсію, що робити? Я ж з неї не можу нічого відложити. Понимаете? Нічого не можу відложити. 900 – це пенсія, 600 – 3 тисяч. Що залишається? От пішла лікарство на 360 гривень купила. Що далі робити? Не знаю, що робити в пенсійному фонді, бо причина дефіциту бюджету не в них. Вона глобальна – пандемія ковіду. Уряд підтримав під час карантину ФОПів, звільнив підприємців від сплати єдиного соціального внеску. А останній є основним джерелом фінансування фонду. Це ті 22%, які роботодавець щомісяця сплачує за кожного працівника. А ще ситуацію ускладнила прискорена індексація пенсій. В лютому ухвалив уряд рішення, згідно з яким провели індексацію пенсій з 1 березня. І це додатково спричинило до додаткових витрат пенсійного фонду в розмірі близько там 2 мільярдів гривень у місяць. У пенсійного фонду просто є діра, його доходів всіх сукупних не вистачає на покриття його витрат. Тому із року в рік цей ком наростає і, на жаль, не вирішується жодною владою.
З 1 березня пенсія зросла для 8 мільйонів українців. Доплати сягнули від 100 до 300 гривень. Для пенсіонера – мізер, а для держави – колосальна сума. Валентина – одна з тих, хто взагалі не отримав ні копійки. Не заробила. І це в прямому сенсі, бо не допрацювала на пенсію одного року необхідного стажу. Пересчитно, от зараз, як всім пересчитали. 30 років я працюю ще, тому що на 1700, і я 30 років повинна була доработати. Не пересчитали. Катастрофа. А всі платежі треба заплатити? Треба. Ні, моєї пенсії не вистачає. Я плачу. Вона пішла на роботу, бо треба. Ситуація з пенсійним фондом сама собою не вирішиться, застерігають експерти. І якщо вже зараз не прийняти комплексні рішення, впоратися з дефіцитом бюджету, потім буде важко. І Україну накриє хвиля тотальних невиплат. І подати в парламент закон про зміни до бюджету, збільшивши оцю дотацію в пенсійний фонд з державного бюджету. Тому що 195 мільярдів, як заплановано і передбачено в бюджеті на 2021 рік, це явно недостатньо. І це спричиняє до того, що пенсійний фонд постійно в казначейство бере у борг. І повертає йому все менше. Це запровадження накопичувальної системи, щоб знімати потихеньку навантаження з державного бюджету, щоб люди накопичували собі на пенсію. А для цього держава має розвивати економіку, створювати робочі місця і конкурентні зарплати. І це запорука стабільності пенсійного фонду. Олена Логінова, Дмитро Курченко, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Велике скорочення у Чернівцях. Там масово звільняють працівників тролейбусного управління. Частина колективу вже отримала офіційні повідомлення, решта в очікуванні. Чим мотивує таке рішення керівництво і чи відчують його наслідки пасажири? Дізнавалися наші кореспонденти. Ось такі попередження про скорочення штату отримали чи не всі працівники Чернівецького тролейбусного управління, окрім водіїв і кондукторів. У колективі кажуть, звільнення почалися після призначення нового керівника. Для чого, я не розумію, якщо ми во всьому світі тролейбуси, трамваї, це є дотаційний транспорт. Он никогда не был самоокупаемым, тем более он никогда не был в заработках. Начальник ЧТУ пояснює, оптимізація – необхідний крок. Мовляв, скорочують посади, які не впливають на виробничий процес. І додає, функції скорочених двох служб можуть виконувати дві людини. Ми проаналізували навантаження, проаналізували використання коштів з фонду оплати праці. І подивилися, що кошти ці використовуються нераціонально. Петро Продан очолює тролейбусне управління 2 місяці. За цей час із підприємства звільнилися 15 працівників. Переважно це попередні керівники підприємства. І в колективі вважають, що цих фахівців ніким замінити. За приклад наводять колишнього головного інженера. Він проработав 40 років на підприємстві. Він з водителя починав. Його довели, поставили такі умови, щоб він написав заявлення на увольнення. Чому? Тому що Продан Петро Дмитрович говорить, як я нікого не звільнюю. Ну і тримати нікого не збираюсь. Оптимізація штату ЧТУ дозволить щомісячно економити 1 мільйон 200 тисяч гривень, кажуть комунальники. Водночас скорочення не стосуватиметься водіїв, кондукторів і більшості майстрів. Якщо ми звільнимо слюсарів, то робити не буде кому. Це не секрет, і ніхто про це, всі про це знають. Із 130 посад, які ми будемо скорочувати, на сьогоднішній день є 95 вакантних. Це там, де немає людей. Оці 95 посад – це не скорочення людей, працівників. Це скорочення посад, які є на папері. Вони вільні. Тобто фактично планують звільнити 35 осіб. 9 із них – управлінці. Керівник Чернівецького тролейбусного управління запевняє, таке скорочення штату не позначиться на роботі громадського транспорту міста. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканалу «Інтер», Чернівці. До ізоляції лише одна повінь. Жителі села на Закарпатті ризикують опинитися відрізаними від світу. Єдиний міст, що сполучає їх із рештою країни, от-от розвалиться. Його опори підмила річка, вони вже тріщать, а металеві кріплення повідпадали. Скільки ще протримається аварійна переправа і чи є шанси на нову, дізнавалися мої колеги. Щодня на свій страх і ризик Василь проїжджає небезпечний міст у селі Велика Уголька, аби дістатися на роботу. Тут були упори зверху, вода рознесла всі упори і так же. Самі бачите, об'їжджати дуже опасно, тому що коли їдете, одна машина звідти, одна звідси, то дуже страшне. Міст весь у вибоїнах. Ями тут такі, що крізь них видно річку. Коли тут був ремонт, жителі не пам'ятають. Аварійний вже на протязі, мабуть, років двох. І голова сільська рада ще тоді
робили кошторис, відповідно, наскільки мені відомо. Але щось там далі не, щось не продвинулося. Добре пам'ятає будівництво мосту 80-річний Михайло Хименець. Замолоду він працював на зведенні. Чоловік і досі постійно перевіряє стан опор. Цей фундамент, що є той, це вірш, його так підмило туди, там іде відводить 2 метри туди. Туди йде 2 метри. Ото ви вірш, фундамент мокрий. 2 роки тому вода підмила середню бетонну опору, яка фактично тримає конструкцію. Під нею порожнина на 2 метри, застерігає пан Михайло. Голова ОТГ водночас запевняє, вирішити проблему намагаються. І неодноразово вже просили допомоги в обласних чиновників. Сіду, що паводку просто він не видержить. Я зараз просто весна, якщо підуть дожді, то ми останемо просто цю проблему треба рішати реально. І чим швидше, тому що ми зверталися в область, нам відзвонювалися, мені казали, що ну, звернуть увагу, але на даний час ніхто уваги ніякої не звертав. Цей міст для більше як 3000 жителів села чи не єдиний шлях до цивілізації. Адже в'їзд у Велику Угольку починається саме з цієї переправи. Тож якщо міст впаде, селяни опиняться в ізоляції. Чути вібрацію... То недовго, то вже аварійне місто, треба щось робити. Обійти не можна. Через половину. На в'їздоходах, на Уралах. Колишні утримувачі моста райрада. Там підготували проектно-кошторисну документацію, але грошей, щоб зробити ремонт, не вистачило. З минулого року відповідальною за міст стала служба автомобільних доріг Закарпатської ОДА. Тут, переконують, ремонт зроблять. Підготовлено відповідні документи і відповідно до цих документів ми будемо його включати в перелік будівництва, тобто перелік ремонту в цьому році. Це буде фактично, думаю, поточний середній ремонт даного моста. Селяни сподіваються, що про їхній міст все ж таки не забудуть і до часу великих злив встигнуть все поремонтувати. Андрій Хоменко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Масове вбивство у Сполучених Штатах. Чоловік відкрив вогонь на парковці поштової служби у місті Індіанаполіс. Очевидці кажуть про щонайменше 10 пострілів. Нападник вбив 8 людей, 7 поранені. На місце прибули 30 патрульних машин, але до перестрілки не дійшло. Чоловік зайшов до пошти і там укрутив собі віко. Мотиви злочину наразі невідомі. За підрахунками CNN, це вже 45-те масове вбивство у Штатах за останній місяць. Лобіст найвищого гатунку. Колишній прем'єр Великої Британії Девід Кемерон опинився у центрі малоприємної, але доволі класичної історії. Його підозрюють у використанні політичного впливу задля фінансової вигоди. У чому суть цього скандалу, розповість Світлана Чернецька. Десятки повідомлень міністрові фінансів та вечеря із міністром охорони здоров'я. І це нікого б не здивувало, якби йшлося просто про дружні стосунки колишніх колег і однопартійців. Але екс-прем'єр Девід Кемерон писав та дзвонив міністрам із проханням допомогти фірмі, в якій працював і яка трохи згодом збанкрутіла. Міністра фінансів Кемерон просив посприяти в отриманні великого бюджетного гранту в рамках боротьби з наслідками коронавірусу. А з міністром охорони здоров'я обговорив залучення компанії до виплат зарплат медпрацівникам. Колишній прем'єр став старшим радником фінансового стартапу Green Seal Capital 3 роки тому. Фірма кредитувала компанії. Кемерон зобов'язався працювати лише 25 днів на рік і за це отримав багатомільйонну частку акцій компанії. Офіційно його завданням були виступи на важливих міжнародних подіях та поради з геополітики і розширення. Я справді поділяю широке занепокоєння з приводу деяких речей, які ми зараз чуємо. Хоча вважаю це, в принципі, гарною ідеєю, що високопосадовці мають можливість займатися бізнесом і отримувати досвід роботи в приватному секторі. Але зараз незрозуміло, чи законні межі були дотримані. Саме тому я попросив про незалежне розслідування цієї історії. Сам Борис Джонсон запевняє, його особисто попередник не вплутував у цю справу. Але скандал вже вийшов за межі розслідування дій Девіда Кемерона. Питання з'явилися до самого лобіювання. Звучать заклики взагалі заборонити колишнім прем'єр-міністрам впливати на уряд у комерційних цілях. Іронія полягає в тому, що сам Кемерон на посаді прем'єра вважав процес лобіювання недосконалим і вніс зміни в законодавство.
Сумнівні контракти, привілейований доступ, робота для своїх друзяк – це вже вкорінилося в уряді консерваторів. Цьому парламенту треба згуртуватися і почати генеральне прибирання корупції та панібратства, що лежать в основі цього уряду. Цей скандал уже спровокував 8 урядових та парламентських розслідувань. Зокрема, усіх службовців перевірять на роботу за сумісництвом та дотримання правил. Сам екс-прем'єр наполягає, що не зробив нічого незаконного. Хоча й погоджується, що спілкуватися варто було через офіційні канали, а не писати повідомлення на особисті номери міністрів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Куди пішли мільйони гривень? В Одесі не вщухає скандал навколо будинку Русова. Щойно відреставрований фасад архітектурної пам'ятки розвалився. Фото пластикової пляшки, яка тримала голову скульптури Янгола, облетіли всю Україну. А одесити тепер вимагають відповідей, де поділися гроші, витрачені на реставрацію. Наші кореспонденти теж про це спитали. Півтора року тому одеська мерія урочисто відкривала будинок Русова після реставрації. Святкували це як власну перемогу. На відновлення витратили 105 мільйонів гривень з бюджету. Втім, незабаром по стінах пішли тріщини, а днями взагалі розкололася скульптура на фасаді. І тоді всі побачили, всередині голови Янгола не каркас, а пластикова пляшка. Одесити шоковані. Ми вважаємо це позор, тому що так не можна робити. Центр міста, лице міста – це просто неприємно. Всі возмущені, але я мало вірю в те, що щось зміниться і прислухаються до народу. Тож, як могло таке статися, та чи не з дешевих пляшок зроблені інші елементи декору? Містяни вимагають відповідей, але отримують мовчання. Мер міста лише коротко у Фейсбуці звинуватив підрядника в недоліках. А сам підрядник взагалі відмовився щось коментувати. Отже, одеситам залишається лише жартувати. Ну, я радий, що наш будинок Русова прославився на всю Україну тепер. Поєднання класичного та сучасного мистецтва в такому випадку – це непогано. Хоча, може, вони поставили бутилки, у них була якась ціль, він же ж пластик розлагається 50 років, і вони, може, так вирішили це діло організувати. А ось депутати з місцевої опозиції вказують ще на один факт. Досі невідомо, кому належить історична будівля. Наразі триває судова тяганина між міськрадою та приватною компанією. А ще нагадують, реставрацію будинку Русова провели за рахунок чергового кредиту, який мерія взяла у банку. Більше того, на наступній сесії, яка состоїться буквально через 10 днів, міська влада планує взяти ще 1-2 мільярда гривень і потратити їх в великій своїй частині на реставрацію. Реставрацию в кавычках, как мы это называем. А по сути это просто наглый, беспредельный распил городского бюджета. И они там, наверное, уже откаты доходят до 50-70%, я предполагаю, вот на таких вот вещах, понимаете. Рассказывают про большой ремонт, а там пластик. Мне кажется, что вот этот такой кричащий факт тотальной коррупции, которая сегодня разгуливает в стенах городского совета. До слова, поліція наразі розслідує справу щодо посадовців підрядної організації. Їх підозрюють у підробці документів та привласненні бюджетних коштів під час реставрації будинку Русова. Що ж стосується Янгола із пляшкою замість обличчя, то пошкоджену скульптуру чиновники дбайливо прикрили тканиною. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Карантин, дезінфекція і блокпости. І мова не про ковід. На Буковині масовий спалах африканської чуми свиней. За одну ніч померла майже півсотні тварин. Щоб зупинити поширення вірусу, доведеться знищити понад 20 тисяч свиней. Більше про це розкаже Іван Свірецький. Приватний свинокомплекс у селі Котелеве – найбільший у Чернівецькій області. У неділю тут почали гинути тварини. Експертиза встановила причину – африканська чума свиней. Тому мають забити усіх тварин господарства, а це більш ніж 21 тисяча голів. Фахівці кажуть, нинішній спалах – наймасовіший на Буковині з 2016 року. Тоді було десь 1600 свиней загинуло, так, тому господарстві також ми знищили. Ну, але на це 21 600 – це досить. Потужне свиногосподарство. Трикілометрова зона навколо свиноферми карантинна, а біля самого підприємства – блокпост. Кожен транспортний засіб перевіряють, щоб не вивозили м'ясо. Колеса дезінфікують. Це дисбар'єр, щоб не розпространялася далі болезнь. Це чума, звідки взялась, і ще нікому нічого не ясно.
Здоров'ю людей африканська чума свиней не загрожує, однак саме працівники ферми могли занести вірус у господарство. Збудник інфекції міг потрапити із кормами, які перевозять вантажівками з відкритим кузовом. Тут досить багато є синантропної птиці, тому що кругом ви бачите поля засіяні. І чи може та синантропна птиця десь якось принесла? Саме дивно то, що все-таки наша область вже являлася благополучною по африканській чумі свиней. На територію підприємства нікого не впускають, а спецодяг працівників після зміни спалюють. Робиться робота згідно правил, інструкцій і то, що і штабу, який виконує роботу по ліквідації цієї ситуації. Все, що я можу вам сказати. Загиблих тварин уже утилізують. Викопали величезну яму для спалювання. Також мають відправити на забій усіх свиней із домогосподарств селян. Із людьми працюють оперативні групи. Ходили, робили опис по селі, роз'яснювали, що хто планував зарізати, щоб вони зарізали чим скоріше. Якщо буде якась підозра, щоб повідомили в сільську раду або ветеринарну службу. Після закінчення спецрозслідування село Котелеве буде на карантині ще 40 днів. А наразі для виявлення джерела інфікування на Буковину прибули фахівці зі столиці. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівецька область. Конкурент лимону і шпинату одночасно. Ідеальний вітамінний коктейль після довгої зими. Йдеться про всім знайому рослину. Корисну і, що не менш важливо, бюджетну. Наші кореспонденти прицінилися до неї на ринку в Ужгороді, а заразом дізналися про всі її переваги. Результат далі. Шпинат – рослина богатирів, рукола – трава інтелекту, а от щавель… Щавель – взагалі бомба вітамінів. На вгляд – звичайний бур'ян, однак містить чимало корисних елементів і масово з'являється на прилавках ринків на початку квітня. Уже є щавлю доста. Фермер Богдан із Великих Лучок давно знає про корисні властивості щавлю. У себе на городі облаштував цілий парник для цього. Він і в диких умовах, і домашній. Домашніх то виведені сорта. Він може бути і до 10 років на одному місці, ним зрізати постійно. За пучок щавлю продавці Ужгорода правлять від 15 гривень. І переконують, це копійки порівняно з користю цієї рослини. А лікар-дієтолог Тетяна Батин уточнює. Приблизно на 130 грам, всього 30 калорій, що дуже супер для тих, що худне. Друге, в ній є достатня кількість вітаміну С, вітаміну А, залізо, калій, мідь та інші мікроелементи. Пікантний кислий смак щавлю конкурує з цитрусовими. Однак зловживати стравами з ним не варто. Особливо, якщо є проблеми зі шлунком або нирками. Щавлева кислота сприяє росту каменів у нирках, а ще регулярне його вживання може спровокувати виразку шлунку. У цих стебельцях, у нижніх коренях, ця кислота вона накопичується. Це просто відрізати і використовувати листочки. Ще варіант такий, який можна додати до нашого щавелю, це додати якусь сметанку, молочні продукти, заправити. Буде і смачно, і зменшиться вплив цього щавелевої кислоти. Що ж можна приготувати з цієї рослини? Жителі Ужгорода знають чимало рецептів. Ставите м'ясо, відварюєте на бульйон, чистите картошку, промиваєте щавель. Морковка, петрушка. І вариться дуже просто. Найоригінальніший рецепт – щавлевий пиріг. Ну, таке желательно здобне тесто. От, порізати щавель м'яко, його з сахаром перемішати. І прямо сирой на тесто, і зверху закрити це тесто, ну, як закриті пироги. Та головне – не переборщити. Корисні без перебільшення всі продукти. Тільки споживаючи, треба знати міру. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Закарпатська область. Китайську столицю накрила пилова буря. Хмари піску і пилу приніс вітер із пустельних районів на півночі країни. Таке явище для китайських міст не дивина. Зазвичай пилові бурі приходять із монгольської пустелі Гобі. Індекс забруднення повітря перевищив позначку 300. Це в 5 вище за норму. Аби зупинити повітряні маси, китайський уряд почав зводити велику зелену стіну. На північному кордоні висадили мільйон дерев. В обід ще сяяло сонце, а потім зненацька небо стало темним. Пролунав грім і розпочався дощ, але краплі були брудними, наче грязюка з хмар накрапала. Я почуваюся не дуже добре, дихати важко. У нас цьогоріч вже було кілька таких бурь. Повітря ще брудніше, ніж раніше.
Сніг, ожеледиця та штормове попередження – це прогноз погоди в Україні на найближчі дні. Схоже, зима небияк розгулялася у середині квітня. Сьогодні на Одещині та у Карпатах випав сніг, а на горі Піпіван взагалі мороз мінус 8 градусів. Цієї ночі заморозки обіцяють мало не на всій території нашої країни, тож на дорогах може бути дуже слизько, будьте обережні. Я бажаю вам цікавого вечора, побачимось!